Події у Мукачевому затьмарили скандал, що розгорівся цього тижня у верхівці Генеральної прокуратури. Приголомшливі фото. Підлога вся застелена купюрами в 100 доларів. Це кадри обшуку в будівлі головного слідчого управління ГПУ у Києві. Слідчі дії проводили в кабінетах першого заступника, начальника управління Володимира Шапакіна та заступника прокурора Київської області Олександра Корніця. У першого знайшли загалом 130 тисяч доларів, більшість цієї суми зберігалася в його квартирі, у другого – 35 пакетів з діамантами, усього 65 камінців. Але далі найцікавіше питання – і що ж буде з цього роя? Кадри, звісно, яскраві, але чи будуть доведені обвинувачення? І скінчиться в нашій країні бодай один яскравий арешт чиновника реальним вироком. Сергій Кудімов побував у того, хто ініціював цей обшук. Поза очі його називають чистильнику. Варяга із Грузії, заступника генпрокурора України Давида Саквареллідзе, складне і майже медичне завдання – почистити органи прокуратури від шлаків корупції. Я попросив, як дуже багато стульів, із-за того, щоб дуже багато встреч і внутрішніх наших маленьких совещань по реформам в основному. На маркерних дошках – грузинською, англійською та українською – результати мозкових штурмів. Один із них втілився у штурм високих прокурорських кабінетів. Я благодарен заявителю, бізнесмену, який знайшов собі мужество реально і не побоявся обратитися в прокуратуру. Приємців, у яких прокурори вимагали хабар – 200 тисяч доларів, до Саквареллідзе привів народний депутат В'ячеслав Константиновський. Ті бізнесмени мені сказали, що ці представники прокуратури дуже хвилюються насчет мене, тому що вони бачили там мою роль, да, що я так активно вмішувався. І я взяв білет, улетів демонстративно. Я знав, що, ну, как бы, операція ця почалась, але подробиці її, ну, ми не могли обговорити ні по телефону, нічого. Цю операцію вони провели як по нотах. Спецпідрозділ «Альфа» СБУ, поклавши на підлогу держохорону, зайшов у святая святих Генеральної прокуратури – головне слідче управління. Головне слідче управління Генпрокуратури – наче печера Аладдіна. Тут зібрано повно скарбів. Це матеріали усіх гучних кримінальних справ, пікантна інформація на чиновників, політиків, бізнесменів та олігархів. Однак у деяких кабінетах скарби цілком матеріальні. Головне знати, де шукати. Вони знали, де шукати. Сейф у кабінеті першого заступника слідчого управління Володимира Шапакіна. Усередині повно грошей. Люди до того обнаглели, чиновники, що на роботі вважають себе самими захищеними. Паралельно тривають обшуки у кабінеті заступника прокурора Київської області Олександра Корніця та у будинках обох прокурорів. Слідчі знаходять цінні папери, сотні тисяч доларів і євро, автомат Калашникова і навіть діаманти. Усе нажите непосильною прокурорською працею. 400 тисяч доларів – це обща сума, яку хранили ці люди у себе в домах, які самі по собі стоять несколько миллионов долларов, это не то, что нужно сегодня новой Украине и прокуратуре. А как он объяснял происхождение этих денег? Ну, пока официальная версия, что сбережения. Но я сам, наверное, уже 8-й год работаю в прокуратуре на разных должностях, и в Грузии, и здесь, но 400 тысяч долларов вместе вот в руках не держал ни разу, если бы не коррупционные какие-то там деньги из преступления конкретного изъятые. Колишній співробітник Луганської прокуратури Сергій Іванов у версію про грошові збереження не вірить. Донецькі прокурори, да, вот пшонки, вот эти все, вот, они превратили прокуратуру реально в закрытое акционерное общество. То есть ты входишь, да, даешь долю, и все, и дальше ты уже варишься, получаешь равномерно распределяемую какую-то прибыль. Ну, я думаю, что просто это какую-то часть конвейера перехватили. Она могла лежать для того, чтобы ее потом поделить, либо занести начальству. До спецоперації команда Саквареллідзе разом із Службою безпеки готувалася майже два тижні. Усе цілком таємно. Про обшук не знав навіть тимчасово виконуючий обов'язки генпрокурора Володимир Гузир. Вони зайшли і тут же ж мені послідував дзвінок. Від охорони, з вихідний день, я був за межами міста, але мені було достатньо 20 хвилин, я сам, машина в мене під боком, сів на машину і швидко з'явився на Борисоглібську. Що було далі, версії різняться. Ось як це бачив виконувач обов'язків генпрокурора. Розібрався моментально з цією ситуацією, дозволив слідчому, як виконуючому обов'язки генерального прокурора, піднятися
туди, де він бажав, дозволив йому провести необхідні процесуальні дії. А ось інформація про поведінку Володимира Гузара під час обшуку від народних депутатів. Із того, що я чув, він слідчого, який проводив обшук, забрав посвідчення, намагався його порвати. Не дуже вдало, бо воно в такому шкіряному обладунку було. І порвати не вийшло, але погрожував, що він більше не буде працювати. В органах прокуратури Володимир Гузир понад 30 років, але відомим став завдяки сину. У 2010-му він повертався з Києва до Житомира. На виїзді зі столиці, ось у цьому місці, даїшник сигналізує зупинитися. Я включив поворотники і вдруг удар ззаду. У Ланос Віталія влетів БМВ. За кермом іномарки молода людина на прізвище Дмитро Гузир. Далі почалися дива. Даїшники кажуть, що я їхав 105 км в час, а Діма пише, що він їхав 60. То як він мог мене догнати? Гузир-молодший свою провину не визнав і вимагав не лише моральної, а й матеріальної сатисфакції. Я їздив общественним транспортом. Ні, я не кажу, що я мажор, що я не привик їздити общественним транспортом. Але одне діло, коли у тебе був свій автомобіль, ти їздив, не був ні к чому прив'язаний. І друге діло, коли ти зимою, дорожчий, їдеш маршрут. Следующий, і кількість обуви, яку я іспортив. У мене, можете посмотрети, у мене недорога обувь, але тим не менше, обувь у мене була іспорчена. З Гузирем старшим Віталій Ларченков познайомився телефоном. Вже після аварії той подзвонив і сказав, що суд, про засідання якого Ларченков навіть не здогадувався, програно і запропонував заплатити. Давай 10 тисяч доларів і так би розійдемося. Я говорю, що ну. Ні, во-первых, мене ніхто не визивав на суд, я себе не вважаю винуватим, буду типу захищатися, як можливо. Він там щось, ну, таку фразу видав, у тебе в жопі ще не кругло, щоб зі мною так розмовляти. Дмитрій, здравствуйте, а дивіться нам 30 секунд. Чим? Пройшло 5 років, і Дмитро Гузир неохоче згадує ту ДТП. Ви будете нарізати таку захист? Є рішення суду о возміщенні мені матеріального ущерба. Я не обращался в исполнительную службу, то есть человек остался при своих деньгах, и вот конфликт исчерпан. Коли батько птах високого польоту, справи у сина теж йдуть вгору. Гузир молодший не приховує, працює під крилом у Гузира старшого. Если я вам скажу, что я нахожусь в пожарной части работы, вы мне поверите? Нет, не поверю. Ну вот и мне не за чем скрывать. Да, я нахожусь, я работаю в Генеральной прокуратуре України. За інформацією народних депутатів Константиновського і Лещенка, гучні обшуки у ГПУ розлютили Володимира Гузира. І виконувач обов'язків генпрокурора буцімто відкрив кримінальне провадження проти ініціатора спецоперації Давида Саквареллідзе. Стаття – захоплення держбудівлі. Возбуждение уголовного дела, было ли он возбуждено или нет, вообще меня не интересует, вот поверьте мне, даже не интересовался. Після затримання високопосадовців ГПУ Саквареллідзе отримав публічний карбланш від президента на очищення органів прокуратури. Володимир Гузир одразу заявив, що з грузином вони роблять одну справу, а усі розмови про конфлікт – вигадка. Ні конфлікту, ні тим паче кримінального провадження стосовно Давида Саквареллідзе не було і не може бути. Вихованість Давида і мій вік не дає можливості навіть вести мову про будь-який конфлікт. Конфлікт виник там, де й мав виникнути – у суді. Українська Феміда за вже усталеною традицією дозволила обом прокурорам вийти із СІЗО СБУ під заставу у 3 200 000 гривень. Коли ти держиш 400 тисяч доларів у себе в квартирі, значить у тебе на счетах где-то 4 мільйони, по логіці, так? Обычно так происходит. Так що нелогічні такі рішення. Шансом від сумнозвісного Печерського суду столиці хутко скористався перший заступник начальника головного слідчого управління ГПУ Володимир Шапакін. А ось сім'я заступника прокурора Київщини Олександра Курнійця наприкінці тижня гроші ще шукала. Зараз родичі, близькі, друзі, знайомі, всі, хто може допомогти, звичайно, будуть акумулювати ці гроші. Під час обшуку в будинку заступника прокурора Київщини знайшли, крім іншого, 65 діамантів. Минулого року податковою міліцією в місті Біла Церква на одному з підприємств було вилучено 65 діамантів. Досить дивне співпадіння – 65 і 65. Це не діаманти, це якісь невеличкі осколки від діамантів, а також рідкоземельні там, церковні та інші. Там. Загальна вартість цих діамантів
становить десь еквівалент, в залежності від курсу, десь $500-600. Адвокат Корнійця стверджує, що його клієнта підставили. Прокурор, мовляв, активно боровся з незаконними видобувачами піску, а ті вирішили його засипати. Оті генерали піщаних кар'єрів, чи там добувники піску, мали дуже серйозну перепону в своїй незаконній діяльності у виді пана Корнійця. Скандальна історія лише закручується та обростає новими подробицями, а заступник генпрокурора Саквареллідзе анонсує нові серії захопливого серіалу «Давид проти Голіафа». Є вже дуже цікаві наработки, які будуть реалізовуватися протягом нескольких місяців. Сергій Кудімов, «Факти тижня».